У лісах Рівненщини та Волині триває заготівля деревини. Її потрібно чимало, зокрема і для потреб військовослужбовців. Зараз на складах Поліського лісового офісу понад 16 тисяч кубометрів дрів. Асортимент різний, ціни теж. Як купити дешевше? Та чи не стануть дрова дефіцитом, дізнавалися наші кореспонденти. Пан Роман із села Малушка рубає колоди. Господар готується до зими. У нас дві хати. Там молоді живуть, а ми з жінкою тут. Ну, звісно, що дров треба багато, бо до дві хати, котел, все. Зготовляємо. Ще з весни стараємося присуємо, де кладемо на дров 15-20, треба на зиму. Чоловік купив дрова у місцевому лісництві, брав колодами. Як має час, рубає і складає у дровітню. Тверда, м'яка порода, всякі різні є. Бачите, мішане тут і береза, і попадає, і сосна, все, ну, пожалуйста. Яке попало, воно все горить. Тверда порода – це м'яка, третя група – осика. Дрова маємо в лісництві на постійній основі. У лісництвах можна придбати також порубані дрова, їх реалізують у спеціальних ящиках. Ціни від 2 тисяч за куб. Залежить від породи. Найдешевше обійдеться осика, а найдорожче доведеться заплатити за дуб і граб. Весною, літом ми реалізовуємо по 50 кубів на місяць. Осінь, зима – по 100 кубів. Вересень, жовтень, листопад. Саме більш, коли люди беруть дров. Доставляємо наші техніки. А цю деревину вантажить просто у лісі. Її купив пан Роман. Береза, вільха, дуб. Чоловік придбав у лісництві 10 кубометрів дров. І щоб вивезти їх, найняв лісовоза. Так, каже, набагато дешевше. Одразу на місці заготівлі дубові і березові колоди можна купити за 1000, а вільхові і соснові – по 850 гривень за куб. Зимують 2 місяці, вони висохнуть. Але кожен рік заготовляєш, то сухі є. А так подвозимо новенькі. Ну, дровимо дешевше, чим газом. Якщо буде холодна зима, значить будемо ще виписувати. Дрова лісівники заготовляють цілий рік. Для цього відводять спеціальні ділянки, де треба провести санітарні рубки. Вибирається дрова в основному із рештки дерева. Це крона може бути вершкова частина. Заходимо в рубки, забираємо буреломні дерева. Теж там багато є дровяної деревини для населення. Процедура придбання твердого палива така ж, як і торік. Щоб виписати машину дров, можна звернутися у лісництво або ж замовити через інтернет на державному ресурсі «Дрова є». Хто до нас звертається виписати дров, нікому ми не відмовляємо, всіх забезпечуємо. Заготовляють лісоматеріали і на потреби військових. Деревину відправляють до зони бойових дій для зведення фортифікаційних споруд. Ну, для ЗСУ спочатку повномасштабного вторгнення агресора на нашу територію з 22-го року. На сьогоднішній день ми вже відвантажили 3,5 тисячі метрів кубічних лісоматеріалів круглих для фортифікаційних споруд, а також дрова. В цьому році відвантажено 1640 кубів вже на сьогоднішній день. Попри збільшення попиту, на деревину рубати її більше не стали, запевняють лісівники. Осінню будемо горати, садити, щоб ріс новий ліс. З Рівненщини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, Подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».